Так, народ, пишіть в коментарях, в кого є Грант, бо буде в мене на огляді ось такий цікавий інструмент від фірми Грант. Це у нас болгарочка. Ось такий от комплект, тут просто шикарний набір. Що мені саме більше подобається, це ціна. Там 3000 з чимось гривень, 3200 в тому районі. Що ми маємо за таку суму? Зарядне, все ми будемо тестити. Акумулятор ось такий. Де в них тут індикація? Тут ось така от індикація. 4 ампер години максимум. Ось така от болгарочка. Бачите, з безщітковим двигуном, з режимами. Кожух швидкоз'ємний, що дуже подобається. І ще антивібраційна ручка. Непогано. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, протестимо все. Акуми, болгарочку, зарядне, так що буде цікаво.